Сьогодні в Донецьк та Маріуполь вирушили дві колони гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Машини привезуть близько 1000 тонн продуктів. Частину з них доправлять мешканцям так званої «сірої зони» та переселенцям зі сходу країни, яких в Україні понад 1,5 мільйона. Про тих, кому потрібно допомогти. Юлія Міншакірова. Дитячий садок у селі Георгіївка розташований за кілька кілометрів від лінії розмежування. Анатолій прийшов по сина Артема. Мати хлопчика померла 4 роки тому. У Георгіївку на батьківщину дружини Анатолій із дітьми Артемчиком та Лерою переїхали після початку бойових дій у Донецьку. Проте війна наздогнала їх і тут. Коли був артобстріл, снаряд поцілив у спальню. Я ляг на пол і осколки мимо голови пролетіли мені. Якщо б не це, мене б вбило. Сім'я придбала цей будинок на виплат. Анатолій – досвідчений водій, але роботу шукав півроку. Влаштувався двірником із зарплатнею у 1000 гривень з копійками. Майже таку саму суму сім'я отримує за втрату одного з годувальників. Грошей бракує катастрофічно. Як перезимувати, Анатолію годі уявити. Ну, полузими переживемо. А там буде видно. Напередодні до сусіднього з Георгіївкою села привезли гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Мобільні бригади волонтерів щотижня доправляють її у віддалені населені пункти регіону. Анатолій приїхав по продуктовий набір, проте залишився допомагати волонтерам. Не зміг інакше. Сьогодні з Дніпропетровська на Донбас вирушили відразу 2 автоколони гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. 48 машин доправлять у Донецьк та Маріуполь майже 1000 тонн продуктової допомоги. Поставки гуманітарної допомоги на контролюємі українським властям території у штабі знаходяться в високому пріоритеті, оскільки винуждені переселенці, які залишили свої дома, нуждаються в нашій гуманітарної допомозі. І особливо ті, які проживають сьогодні в так називаємо «сірій зоні». Цього продуктового набору родині Гаркун вистачить на кілька тижнів. Підтримує їх і город. На зиму запаслися картоплею та іншими овочами. Для Анатолія зараз головне – звести дітей на ноги. Чоловік може дозволити собі бути слабким лише на кладовищі. Часто виходимо на кладовище, прийшли, поплакали, повернулися. В одному з боїв пам'ятник дружині пошкодила уламками снарядів. Анатолій сподівається, що навесні він таки зможе зібрати гроші на новий. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Микола Сученка, Сабиття, канал Україна.